докерувалися. Тут докерувалися. Так треба ще вміти. Скажіть, будь ласка, це вияв помсти, ненависті? Чи то вислід того, як до людей поставилися? Знаєте, ми особисто до людей так не ставилися. Тобто, ну, моя робота особисто, наша робота, ну, трошки людей накипіло, що вони просто почали гостро реагувати з такою ненавистю, ну, до будь-чого, що асоціюється з державою, з виконавчою владою, розумієте? Зараз, от як на мою думку, то, що повикидали, то хіба що треба дійсно тут допалити, донищити, тому що це, ну, це кошмар. Це стільки витік інформації службової, фактично, ну, неконтрольований.